На початок номер 106.
Радосно Пану їм співаєм, Аллилуйя, і добриню Його славляем, Аллилуйя. Благословенный Ты, Пане, Бог отцов наших, Аллилуйя, полный славы и возвышенный навеки вечно, Аллилуйя. Радостно Пану им спеваем, Аллилуйя, и добрыню Ягу славляем, Аллилуйя. Пане, я буду славить Тебе между народами, буду обвещать имя Твое братам моим. Аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Христос воскрес. Вітаю вас, шановні сестри, брати, на святої мши. Подяка Богу, под опекою Святої Катерини Ченської, опекунки Європи, доктора Костьола, монашка, законниця, яка справді не тільки молитвою, але філософією, інтелектуально робила великий вклад на хвалу Божию католицьким повсюдним костьолі. Тому нехай її опека буде і надалей не тільки над усією Європою, але і над нами, і над усім католицьким костьолом, бо є дух, є прославлення Бога, і праця справді закликають всіх нас шукати Бога, Його правду, Його справедливість і тривати в добрим. Сьогодні ми молимося за святої пам'яті Олександра, 30-й день після смерті. І, певно, сьогодні маємо день величний, день посвячення былого пробоща, ксенза каноніка Алексія, і так само Андрея Ярковця, каноніка, які служили тут разом навіть в костьолі на хвалу Божию. Але завтра вечором гэта буде святая імша, бо сьогодні ось 30-й день Олександра, а завтра вечором будемо молитися і дякувати Богу за гэтых святаров. Перапросім Бога за наши грехи, каб мы могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся вам, брати і сестри, позграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святых, і вас, брати і сестри, помолиться за мене та Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прийми моління нашее, які зятиш праворучайца, змилуйся над нами. Бо толькі Ты святый, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышейший, Иису Христе, с Духом Святым у хвале Богайца. Амен. Молимся. За наших святоров, ласки. Милосердный Боже, святая Катерина Сиенская, наполнилась любовью до Тебе, разважаючи об терпении Христа и служачи Твоему костелу. Празяє заступництва зраби, каб ми долучилися до таємниці Христовой смерти и воскресения и отримали вечную радость, коли Он прийде в славе. Який з Тобою живе и володарить, єдності Духа Святого, Бог, прасуще веки вечные. Амен. Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованные, новину, якую мы почули от Иисуса Христа, обвящаем вам, что Бог есть святло, и нема у им ніякой темры. Коли мы кажем, что маем едность с Им, а ходим у темры, то мы хлусим и поступаем не по правде. А коли ходим у святле, як Он есть у святле, то маем едность поміж собою, и кров Иисуса, Сына Егоного, очищає нас от усялякого граху. Коли кажем, что не маем граху, ошукиваем сами себе, и нема у нас правды. Коли ж вызнаем грехи наши, то и Он, верный и справедливый, пробачит нам грехи и очистит нас от всякой несправедливости. Коли кажем, что мы не сгрешили, то робим Его лгуном, и нема у нас слова Егоного. Дети мои,
Гэта пішу вам, каб вы не грашылі. Калі ж хто зграшыць, то мы маем заступніка перад Айцом, Езуса Христа справядлівага. Ён ёсць ахвярою міласціўлення за нашыя грахі, і не толькі за нашыя, але таксама за грахі усяго свету. Гэта Слова Божае. Дзякуем, Па. Благослови, душа моя, Пана. Благослови, душа моя, Пана. Благослови, душа моя, Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови, душа моя, Пана, и не забывай про все Его добродействы. Благослови, душа моя, Пана. И Он, отпуская все беззаконни Твое и вылечивая все Твои хворобы, и Он житье Твое ратуя от загубы, литостью и милосердностью Тебе коронует. Благослови, душа моя, Пана. Милосердный есть Пан и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый, не злуется вечно и не палая гневом навеки. Благослови, душа моя, Пана. Як литуется батька над сынами, так змилуется Пан над тими, кто Его боится. Бо Он ведає, що створені ми, пам'ятає, що ми з'являємося пилом. Благослови, душа моя, Пана. Милосердность Пана спрадвеку, и навеки над тими, кто Его боится. Справедливость Его над сынами сынов, над тими, кто заховує Його заповедь. Благослови, душа моя, Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный Ты, Ойче, Пан неба и земли, что таямницу володарства Ты открыл детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, отказуючи, Єсус сказав: «Прославляю Тебе, Ойче, Пан неба і землі, то Ти сховав гэта від мудрих і розумних і відкрив гэта дітям. Так, Ойче, бо такая была Твоя добрая воля. Все передадено мне Отцом моим, и никто не ведает Сына, опроч Отца. И никто не ведает Отца, опроч Сына, и того, кому Сын захочет открыть. Придите до меня, все спрацованные и обтяжаранные,
и я супокою вас. Возьмите ярмо мое на себе и навучитеся от меня, бо я тихий и покорный сердцем, и знойдете спокой для душаў ваших. Бо ярмо мое любое, и тяжар мой легкий. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Нехай слово Євангелія знімуть страхи. Христос воскрес. Тяжар мой легкий. Слово Єсуса в день Святої Катерини, опікунки Європи, закликає нас до зрозуміння довірити Богу. Є такий приклад, що чоловік довіряє Богу, Єсусу, в житті, таким щоденним житті, і просить Єсуса допомоги. І пройшов якийсь час, там, тиждень чи день, в якихось проблемах. І це в молитві каже Єсу, я йшов цілий там час, день чи там кавалок життя, і ти мені не допомагав. А Єсус каже, погляди, гляди. Ти просив мене допомоги. Я йшов з тобою. Коли тобі було вельми тяжко, погляди. Почему-то тільки один слід, в сенсі, іде чоловік, а другого нема. Значить, я йшов сам. Я нес тебе. Мой тяжар легкий, каже сьогодні Єсус. Я тебе нес. Ти терпів, здається, ти йшов, йшла, але я на своїх плечах тебе нес. Так само в різні такі випробування життєві терпіла Катерина Святая. Єсус, де ти був? Я стільки років терпіла. 18. Я був з тобою. Ще ближей в твоїм серці. Кого ти шукала десь? Прийми тут. Розумієте, ось ці такі таємниці, такі бачні, вони об многім говорять. Нам здається, що ми в житті щось зробили. До правдності. Бог натхняв, допомагав, давав добрих людей, і ми вспливали. Так само і дійничаємо тепер. Коли не подякувати Богу, а казати, це я зробив, я зробила. А де сліди там твої? Єсуса сліди. Так що, шановні, не ведаю, ви ведаєте, що кожна наша якась задіра, десь там пиха, десь там щось, ой, це опасно. Бо сатана підсовує, смотри, тобі вдається, смотри, це ти. Як Господь каже этому багатому, которому поле вродило, що буду есть пить там несколько годов. А Господь каже, неразумний, ще этой ночью я заберу твою душу. Кому заставить? Расхватают.
І тому, шановні, сьогоднішній день, якраз, що святари наші так близькі нам, бо стільки років, шановний ксьондз канонік Олексій служив в цій святині, потім Андрей був якийсь час разом з ним, і далі тепер служать. Поглядіть, здається, да, митрополит так вирішив. А в справдності Матір Божа його покликала. І митрополит підписав на керунок. І в такій ситуації і митрополит бере мене, так, ти іди, продовжай, а я його керую на буцлі. Все. А хто на Богу? Богородиця. І він сьогодні в санктуарії служить, да, означає своє святарство, як-ніяк, 26-й год. Минулий год, пам'ятаєте? Велично, біскуп, святари, духовенство. І, ну, в таким сенсі, як сказати, я був не удел, думаю, ну що я поїду, хто я такий? А Боженька все мене привел к себе до вас. Не хотів їхати так, приїхав так. Ну не то, що я ганьбував, бо я з ним бачився в Желудку, на Гродненщині. Ще много планували там, ксьондзи ми сиділи, як відзначати цю урочистость. Але думаю, ну що там, те дійствуючі святари. Я помолився, мшу там на Ландера, от, і все. А Боженька покерувала зовсім інакше. Поглядіть, справді, неисповідіме дороги Господні. Ісус каже, ярмо моє легкое. Чоловік, пойми, не ти несеш цей криж. Без допомоги Божої, ну, ми нічого не можемо. Ви ж тут добре розумієте, і ще з катехізму. І тому, шановні, сьогодні ми повинні бути більш відкритими на цю ласку, радуватися, що наш святар, який тут стільки років служив, біля Матері Божої, прекрасно, велично. Боже, допоможи йому. Матір Божа, не тільки йому допоможи, дай йому допоможників. 3, 5, 7, 9 святаров, законниців, щоб Буцлав розцвітав. Пора, великая пора уже. Поглядите, 90-й год. Перші пілігримки ми з глибокого починали. І то, це був наполовину такий 89-й год і так далі. Запрет. І йшли, їхали. А сьогодні 2026, 36-й год. І дай Боже, шановні, щоб не тільки він, повірте, да, дякую Богу, здоровий фізично, все, глибоко віруючий, люблячий Бога, Матір Божою і сам. Правда, пословиця, один в полі не воїн, ну повірте. Тому треба підтримувати його молитвами, як і кожного святара. Просто, як ті пчолки вокруг матки, уллю. Нема матки, ще пчолки, все, пропав вулей. І молитвами, Боже, допоможи. І певно, якщо не для нас, це такий великий приклад молитися за святарів і великодний час. Ісус, як чуємо, промовляє, заохочує, щоб ми довіряли Йому. Якщо Він повстав з померлих, мертвих, то понад сили все. Якщо Він сьогодні в нашем поколении по всем свете костелы, катедры, базилики, это дворцы Христу на славу.
Христос володарець. Його милосердність пронизує весь світ. І це повинно нас підбадьорювати. А де тяжко, хто знає. Нам здається, що ми дихаємо, якби щось робимо, працюємо. Тяжко. А в справдності наш Єсус підтримує несе. То чого нарекати? Чого обіжатися? Тому навіть в любих терпіннях святые казали Богу дякую. Бо найбільш тоді відчуває та чи інша душа допомогу Божу. Тому, шановні, прийміть ці слова Євангелія Єсуса глибоко до свого серця. І як би нам тяжко не було, всім тяжко. Життя такое. Але Боже допоможе, щоб ми тривали, щоб ми приймали Слово Божие не просто як виступлення, це розважання. Ми всі в цьому зростаємо. Молодые святари, 26 років. Сьогодні Алексею ксен. Я в парафії Уділа, Мосар, де я доїжджав і так далі. В Уділі, не були хлопчиков много там, домші служили там десятки. І він мене відає, я його не, як тим малим. І глядіть, ось, тоді, здається, Боже благослови, і ще не раз таке, що, хтось з вас, може, таки пойде на ксенза. І глядіть. Тому, слава Богу, що батьки, дорослі, всі люди, які моляться, які приводять дітей, які наставляють дітей по-божески, і глядиш, не тільки святарами чи там монашками, законницями, але добрі в сім'ях. І одразу виховання дітей, справді, таке вже школення в таких сім'ях, які виросли в таким наставленні духовним, катехетичним, в такій єдності з Костюлом. Це справді ті величні сім'ї християнські. Я навіть не називаю католицькі, бо католицьке – це повсюдного, але християнське, бо треба, щоб Христос керував і натхняв. І тому дай Боже, щоб ми завжди молилися за святарів, і особливо завтра будемо в 19 годин, і мша святая. Боже, благослови Андрею, Алексею, канонікам, всім святарам і ієрархам Білорусі. Амен. Порозважали, молимся. Означаючи свята Святої Катерини Сієни, молимся в потребах Костюла і всього світу. Молимся за папу Льва XIV, каб ён умацоўваў сваіх братоў у веры. Цябе просім. Молимся за каталіцкія навучальныя установы, каб яны дапамагалі людзям лепш пазнаць Бога. Цябе просім. Молимся за кантэмпляцыйныя манаскія ордэны, каб малітвай і аскезай яны падтрымлівалі касцёл у яго місіі. Цябе просім. Молимся за памерлых, каб Бог адарыў іх вечным шчасцем у небе. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб Бог даў нам ласку, імкнення да святасці. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Боже, ласкаво вислухай просьби, які ми з довіром до Тебе взносим і за наших святарів. Во вспомин Святої Катерини, прас Христа,
Пана нашого. Номер 68. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Хлеб звичайний у тіла Пан змянив, голод наших душ супокоїв їм. Ти до людей приходиш сам, Збавца свету Пан. Ти до людей приходиш сам, Збавца свету Пан. Бог віно, кров пірав творив, прагу серця в нам йою наталив. Ти до людей приходиш сам, Збавца свету Пан. Ти до людей приходиш сам, Збавца свету Пан. Молитеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прославлений ім'я, а так само на користь всьому Костьолу святому. Ласкавий Ойче, прийми гетую збавенную ахвяру, якую ми Тобі складаем в день спомину святой Катерини. Нехай її приклад навучить нас, завсюди взносить до Тебе щирую подяку. Праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, З Духом Твоїм. вгору серце. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми Тебе, Боже, завсюди славили, особливо в гетий час, больш урочисто обвящали Твою хвалу, коли Христос був ахвірований, як наша Пасха. Бо Он неспинно ахвярує себе за нас, заступається за нас перед Тобою, як наш вічний оборонця. І Он один раз принесений в ахвяру, що больш не помирає, але після смерті крижової живе вічно. Тому откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа, а хоры анgelов разом з усіми святими співають Тебе гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той,
Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры взяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Вспоминаючи смертью воскрешення Твоего Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, розсіяний по всім світі, досконал його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення святої пам'яті Олександра. І про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага свету, Божа, дозволь їм убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, в єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святою Катериною, опекункою сьогоднішнього дня, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі и всеми святыми, якія ж прад веку подобалися Табе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Божа Ойця Всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана і хвала
Празу усе веки вечные. Молимся Айцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Боже, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Беларусі, да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пришестя Збавце нашего Иисуса Христа. По Твоем, Благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его спокоем и едностью, який живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему и мне знак великодного спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Это ягнець Божий, ось той, який бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа нехай заховає нас на життя вічне.
Кров Христа няхай захаває нас на життя вічне. Коли мы ходим в світле, як і Бог есть у світле, тоді маємо єдність поміж собою. І кров Єсуса Христа, Його Сина, очищає нас від кожного граху. Завжди хвалить за дар той найвищейший, так вечно в небе жить. И он ласк, струмень бесконцый, и он ясно
єсность наших вож. Для нас ён тое сонца, што светіць дзень і ноч. Ён ласк, струмень бясконцы і яснасць наших вож. Для нас ён тое сонца, што светіць дзень і ноч. Мяне, я знаю, чуеш, Бог Христе, моц моя, душу мою ратуеш, ты шлях мой до святла. О, владар сусвету, избавца наший Пан, ты дал збавленье свету ценой покутных ран. О, владар сусвету, избавца наший Пан, ты дал збавленье свету ценой покутных ран. Молимся. Добрий Боже, ми прийняли євхаристичний пощилок, який підтримував так само святую Катерину в її земним житті. Зроби, каб він став для нас зарукой життя вічного. Раз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Богу всемогутний, Отец
і Син, і Дух Святий. Amen. Ідіть в спокої Христа. Алелуя. Алелуя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Молитва об беатифікації Божого слуги Едварда Войниловича. Ойче Небесный, славной особе Божого слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, то виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая вера була його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості для людей різних віровизнань, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічества. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі. Якую зношу до Тебе з надією, то в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Амен. Святий Архангеле Михайле, просьби до Бога і випроси для нас Його милосердя. Бережи нас у змаганні, упрать спокусов і пастах злого. Будь нам обороною, княжу войска небесного, моцею Божою, кинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амінь. Щире дякую вам за уділ в святої мші. Знагородь вас, Божа. И в субботу поедем до нашего ксенза Алексея. Будем там віншавать, примем коммунию святую, будь славе. Кто не зможете в духу, єднайтеся з нами там на молитві. І, певно, хтось з вас можете і повіншавать, позвонить йому. Дай Боже. І щиро дякую вчора перед этим технічним в'їздом господарчим в нашу територію, то прибрали там повністю перед огорожею, все вже чистенько, справді, на літо це так повинно бути. І, певно, шановні, нехай надалі триваємо таким добрим, бо хочуть люди приїхати, і, як ми отримали тепер від ісполкома такий лист, що, да, згодні включити туристичний такий маршрут в этом году наш костел. Хто б не їхав на всход, на заход, то есть і місцеві, то завжди буде такий заїзд на територію і до костела. Це велично. Дай Боже, і нехай добрий Бог знагородить за вашу такую працю, таке сумленно, все, як ми виконували і
на хвалу Божую, і каб людзі таксама, гледзячы на прыгажосць святыні, вакол святыні, маглі таксама дзякаваць Богу. Таму і яшчэ раз дзякую вам за малітву за нашых таксама святароў. Христос уваскрос! Regina celi latare, alleluia, quiaque meruisti portare, alleluia, resurrexit sicut dixit, alleluia, ora pro nobis Deum, alleluia. Владарка неба, усешься, аллилуйя. Бо той, кого под сердцем носила, аллилуйя. Воскрос он, як казал нам, аллилуйя. Богу за нас молися, аллилуйя.